у програмі «Ранок на Скіфі» із 7 до 9.30. Обережно, тепло. Найпоширенішими причинами виникнення пожеж восени у житлі є недбалість самих мешканців, їх безвідповідальність та незнання правил пожежної безпеки. У Херсонській області розпочався місячник пожежної безпеки у побуті. Першими книгами в житті дитини є казки. Саме вони знайомлять малюка з навколишнім світом і формують його характер. Які казки треба читати дітям, розкажуть гості із літературної кав'ярні «Літера». Не тільки осінь – це сезон для читання. Собственно, якщо підібрати грамотно книжку, то будь-який сезон хороша книжка тільки украсить. Осінь – пора, напевно, найзатишніших і романтичних весіль. Як і у будь-якої пори року, осінньої є свої особливості, які слід врахувати при організації свята. Як зробити ваше святкування оригінальним та без зайвих клопотів, розкажуть розпорядники весільних церемоній Ірина та Роман Чухалови. А ми свої сторінці, хоч на хустинці вріжемо пака. О, ми українці, горе в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч на одинці вріжемо пака. Ніщо так не втамовує голод, як насичений смак ароматного супу. Крем-суп – традиційна європейська страва, яка стала популярною і у нас. Найчастіше цей суп асоціюється з правильним харчуванням і вважається стравою некалорійною. Рецепти приготування різних крем-супів розкаже Ірина Перегняк. Всім любіть друг друга, готовте для друг друга і радуйте життю. Природа залишається нашим головним скарбом. Школа покликана виховувати в учнів почуття любові до рідної природи та вчити охороняти навколишнє середовище. Як навчають екологічній культурі дітей у 57-й школі, розкажуть учителі. Шкіра – матеріал поза часом і модою. Прикраси зі шкіри виглядають красиво і дорого, а найголовніше – ексклюзивно. Повторити точно таке ж неможливо, але навчитися робити шкіряні прикраси можна. Цьому нас навчить гостя із Скадовська Олена Дегтяр. Ведуча програми Олена Юдіна. Осінь – це особлива нагода бачити красу і велич неба скрізь, навіть у калюжах.